Вони Запорожжя. Я маленька українка. Звуть Валерія мене. В мене вишита ковтинка, гарні квіти у вінку. Мене вчили мама з татом. Та у школі вчителі берегти та шанувати славу рідної землі. Є у нас Карпати, гори, Чорне море і Дніпро. Наші степові простори родять хліб, святе добро. Хліб, вас вітає хлібом сіля запорізька сторона.